Друзі, я щиро вітаю. Вітаю кожного з вас з одним із найбільших наших свят, а може й найбільших свят. Бо незалежність для України, незалежність для українця понад усе. Однак, хочу сказати, що незалежність не здобувається раз і назавжди. Не можна 24 серпня 91-го року, коли Господь дарував нам мирну незалежність, і це означає, що ми її назавжди будемо мати. За незалежність треба боротися. Незалежність треба захищати. Бо легко. Легко достається лише рабство. І це було метою, і на це сподівався лідер країни-агресора. І ми пишаємося тим, що 5 років з величезним внеском кожного з вас ми зберегли країну. Ми зберегли її суверенітет, ми зберегли її існування. Україна стала міцнішою. Але останнім часом трапляється багато того, що бентежить і тривожить. Але говорити сьогодні я хотів би про те, що дає надію, що вселяє оптимізм. Бо якщо ти не віриш в перемогу, перемоги не буде. І для того, щоб це переконатися, достатньо спитати воїнів, членів нашої команди, які сьогодні присутні тут, серед нас. Жодного з них, як би важко не було в ці 5 років, жодної секунди не було, коли б вони не вірили в нашу перемогу, бо з нами правда. З нами Господь.